Я не знаю, де його, ну, затримали територіально. От я був зараз на ефірі, і мені прийшло повідомлення, що пана Михайла затримали. І зараз проводяться слідчі дії, і ми протягом двох-трьох днів маємо мати судове засідання. Хочу сказати, що Порошенко йде за старою українською традицією, от коли кидає політиків опозиційних в тюрму, от, і коли після тюрми ці опозиційні політики потім стають владою. Це завжди це українська традиція. От. І на превеликий жаль, нічим це не вчить пана Порошенка, от, який зараз абсолютно чітко рухається по цій стежці так само. І він тільки одне забуває, що потім бумерангом це все прилітає до диктаторів, які намагаються встановити в Україні такий диктаторський режим. Українці ще ніколи не корилися диктатором і паханам різним, ніколи. От. І те, що він, так знаєте, підступно, плавно і м'яко узурповував владу за ці 3 роки, от, і незамітно для кожного українця, начебто нікого по голові дубинами не били, але били по кишенях, грабували кожного українця фінансово, разом з Ахметом, разом з любими друзями, з Курченком, до речі, в тому числі, от, з Медведчуком і іншими. І, а зараз ті політики, ті громадські активісти, до речі, ті громадяни, які не хочуть по цих правилах жити і по цих правилах працювати, по цих правилах діяти, які називають словами все тими, яких це насправді, вони потрапляють під такі репресії. Тобто це зараз розпочалася реальна хвиля репресій, тому що страх вже переповнює пана Порошенка тому, що якісь процеси можуть стати незворотні. Ми бачимо зачищення НАБУ, ми бачимо зачищення політиків, опозиційних політиків. От. І це обов'язково не пройде повз того, щоб люди цього не замітили. Ми звертаємося до всіх громадян України, ми збираємося о 12 годині у парку Шевченка на марш за імпічмент, на марш проти цього свавілля. І я вас дуже прошу, це мирний марш, я вас дуже прошу прийти, тому що нам треба на годину, на дві, щоб ви прийшли, щоб цей Порошенко побачив, що десятки, сотні тисяч українців, можливо, ще більше, не хочуть жити в таких репресивних умовах і не хочуть це терпіти. От. Ми маємо продемонструвати дуже мирну, але дуже потужну силу, тому що влада до цього часу нас з вами не чує, вона не хоче виконувати тих мирних вимог, які ми тут вже 2 місяці відстоюємо, і бачимо, що це все перетворюється просто в такі жахливі репресії, де під надуманими абсолютно приводами фальшуються справи, де їхні партнери Медведчуки і Курченки розробляють різні спецоперації, щоб очорнити лідерів і активістів опозиційних політичних сил, зокрема руху нових сил теж також. Тому ми чекаємо вас, приходьте, не будьте байдужі, не думайте, що це нас чи вас не стосується, це стосується всіх, це стосується всіх. От. Ми не ради того 3 роки назад виходили на Майдан, щоб сьогодні отримати таке дежавю, щоб сьогодні мати різні фабриковані справи тільки для того, щоб закрити нам всім рот. Такого не буде. Україна буде європейською справжньою країною. І це залежить від нас. Приходьте, будь ласка, в неділю 12 годині на парк Шевченка. Ви будете говорити про нас? Так, я. Юрій, може питання? Так, прошу. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, а де ж Митримали? Десь, зараз я був на ефірі, ви його отримали в Києві. Викрили з лікарні, це правда? Лікувався. Я знаю, що він все дуже погано почував, позавчора він був дуже в поганому стані, погано почував, тому я не знаю, де його конкретно затримали, я в цей час був на ефірі телевізійному і отримав смс-ку, що його затримали, я приїхав сюди, от. Але дійсно стан його здоров'я не був добрий. От. Ну, зараз ми від адвокатів, можливо, отримаємо більше інформації, тому що телефони зараз наразі їх мовчать. Це означає, що їх допустили до слідчих дій. До речі, 5 числа, коли відбувалося це викрадення, то їх тоді взагалі нікуди не допускали. Але ж дивіться, його затримали десь в Києві, я не знаю точно, тому що я не був поряд той час. Але ж було очевидно, що його затримують, тому що він був оголошений в розшук. І хочу вам сказати, що його Луценко оголосив розшук так само абсолютно незаконно, як вперше робив спробу його викрасти, тому що він в залі Верховної Ради сказав, що підозру відправили пану Саакашвілі поштою. Як людину можна оголошувати в розшук, якщо вона ще не підозрювана ні в чому? Ну він сидів, а то так. Послухайте, його викрили в автозак, тому що якщо ви вважаєте, що це було затримання, то при затриманні за кримінальним кодексом складається протокол про затримання, вручається негайно тому, кого затримали, і адвокату, які були 3 адвокати присутні, нікому нічого не вручили. І в тому числі демонструють ухвалу суду
і на підставі чого відбувається таке затримання. Жодного з цих документів, які я назвав, не були. Це означає, що вас, нас, всі журналісти тут присутні, будь-якого українця можна в такий ну, умовний спосіб так затримати чи викрадати. Тому це було дійсно викрадення 5 числа. І те, що це було викрадення, підтвердив навіть Луценко опосередковано, коли пояснював нам наступний день в Верховній Раді, що поштою пану Саакашвілі відправили підозру. От, це перше. І друге, коли ми говоримо про те, що його оголосили в розшук раніше, ніж його визначили підозрюваним, це ще один момент того, що тут немає права, тут є свавілля, тут є команда Порошенка, тут є команда і виконання незаконних наказів. От що тут є. І тут є, і тут є. Що його привезуть до суду, де йому будуть обирати міру запобіжного заходу. Так, адвокати там. Або це домашній буде арешт, або інше. Його навіть не довезли туди. Міру запобіжного заходу можуть обирати людині, яка отримала підозру. Яка в чомусь, не довезли. Послухайте, яка підозрюється в чомусь. Якщо людину затримали на місці, то його затримують, або йому вручають протокол про затримання на підставі рішення суду. Якщо йому ніяких протоколів не дають, ніяких рішень суду не вручають, то це називається викрадення людини, а не затримання. Але якщо йому ще вручається підозра, чого також не було зроблено 5 числа, власне, у квартирі, от, і це пан генеральний прокурор підтвердив, то не було ні затримання, ні вручення підозри. Але в той самий час чомусь було його оголошено в розшук. Сьогодні ви що плануєте, що робити? Прошу. Що сьогодні плануєте робити? Як діяти? Ну, ми всі чудово розуміємо, що це є така наша ну спонтанна реакція тут, тому що ми розуміємо, що ну ми не можемо бути просто байдужі того, що відбувається зараз. От ми зараз, звісно, будемо радитися, але послухайте, це політик світового масштабу. Це людина, яка ну кожен з нас з точки зору уваги громадськості, уваги світової спільноти, він ну ми в 10-20 разів менше, до нас уваги менше. Тому коли в країні таке відбувається, можна серед білого дня отак от брутально порушувати закон паном Луценком. Серед ночі. Я кажу, 5 числа це було зранку, серед дня, а сьогодні серед ночі. От, то я вважаю, що це не є добре для країни і для кожного громадянина. Я вважаю, що це не може бути просто, знаєте, мовчазно нами проковтнуто, як нормальний стан справ. От. І скільки би Порошенко не розказував про те, що є якісь злочинці, їх чинені якісь злочини, те, що йому хочуть інкримінувати, вдумайтесь, йому хочуть інкримінувати те, що він начебто сприяє чи є учасником злочинного якогось угрупування, бандитського угрупування на чолі з Януковичем, Курченком і так далі. От про що йдеться. Тобто спеціально створюється, фальшується такого роду кримінальна справа і такого роду звинувачення, щоб це в шок якби кидало всіх людей. Чому проблема прийти в суд і сказати, що я не винен, і ось показати проблеми або докажіть? Проблеми жодної немає прийти в суд, якщо вас запрошують повісткою, якщо вас запрошують в процесуальний спосіб. Але це не може бути запрошення в процесуальний спосіб Луценком, генеральним прокурором, який з сцени, з трибуни, обичаюсь, Верховної Ради. Та не з трибуни, прийшли ж там зовсім. З трибуни Верховної Ради він запрошує його прийти в суд. Якщо ви запрошуєте людину прийти в суд, то за кодексом ви маєте йому прислати повістку і протягом 3 днів людина приходить в суд. Це нормальна процедура. От. І мало того, адвокати прийшли в Генеральну прокуратуру 5 числа, просили, щоб дали їм вручили документи. Мало того, коли його намагались вивозити, то наша основна вимога була в тому, щоб приїхали слідчі, приїхав прокурор і пояснив адвокатам, що тут відбулося взагалі. Але нічого не відбувалося. Ніхто нічого не хотів робити. Тому ми за те, щоб в країні панувало закон і право, а не свавілля і якісь команди персональні президента, які виконуються всліпу. Це вже один раз ми проходили, 3 роки назад. А вас буде після того, після затримання не може бути зв'язку, тому що в нього, мабуть, забрали всі засоби комунікації. Нам повідомили наші активісти, що його затримали і для зефіру приїхав сюди. А якісь конкретні дії будуть, крім того, що ось ви закликаєте до мирного маршу, який буде на ділянці? Що ви маєте на увазі під конкретними діями? Зараз конкретні дії. Просто збирати тут людей, чи провокації ви вже бачите? Ми не збираємося, і ми не робили жодних провокацій, і не збираємося робити ніяких провокацій. Ми збираємося, щоб в нашій країні було верховенство права і працював закон. І щоб ніхто в цій країні не вважав, що він є безкарний, що він тут є пахан якийсь, що він є тут якийсь, знаєте, феодал, а всі інші його раби. От ми цього не хочемо допускати. І ми не хочемо допускати, щоб
свобода слова, щоб свобода поглядів політичних, кимось могла придушуватися. Тільки тому, що комусь щось не подобається. Пан Саакашвілі нічого не робить незаконного. Він відстоює права кожного українця, він стоїть і називає все своїми іменами. Якщо крадуть, каже, крадуть. Якщо украли трубу партнер Медведчук, Курченко і Порошенко, то ми ці документи всі спрямували в НАБУ. І ми спрямували ці документи ще 3-4 місяці назад. І це ми робимо. От, і ми кажемо про те, що ми хочемо країну мати інакше, чим сьогодні собі вибудовує Порошенко разом з Ахметом, разом з Медведчуком, з Курченком і з усіма іншими. От про що ми говоримо. І нас дуже турбує ситуація, коли ті люди, які про це говорять, ті люди, які за це борються, вони опиняються в СІЗО, в ІТТ, вони опиняються дуже швидко під якимись фейковими, сфальшованими, сфабрикованими кримінальними справами. Виявляється, вони банда формування разом з Януковичем і з Курченком. От як виявляється. Виявляється, що Путін, який має посіпаку Януковича, який сьогодні має режим, встановлений в Грузії, і Іванішвілі, який також є партнером Путіна. Виявляється, що тепер у нього є ще партнер, чи його член його злочинного групування, це пан Саакашвілі. От це на голову з якомусь налазить чи ні? Але вони хочуть нам на голову це все одягнути, але це ж реалії життя. Ми знаходимося з вами зараз не біля якогось кафе, ми не знаходимося зараз біля якогось там якогось заходу, якогось дуже приємного. Ми знаходимося зараз біля ІТТ СБУ. Це ізолятор тимчасового утримання, де знаходиться пан Михайло Саакашвілі, двічі президент Грузії. По якому всі відреагували фактично ключові засоби масової інформації по всьому світу. Але Порошенко сьогодні це робить. Що він може зробити з війною, з вами, з усіма іншими, що хоче. Тому я проти цього, щоб це було цивільно далі. Прошу. Можна спросити, у вас є інформація, де зараз конкретно Михаїл Саакашвілі знаходиться, в якому ізоляторі, в якому місці? Михаїл Саакашвілі зараз конкретно знаходиться метрів 200 чи 100 відсюда, вот, на цьому переулку. Це ізолятор временного задержания Службы безопасности Украины, куда его сейчас привезли. Вот. На этот раз, слава богу, допустили адвокатов, адвокаты находятся там, сейчас там происходит следственное действие. Прокурор и следователь сейчас должны ему, ну, по идее, вручить подозру, подозрение. Вот. И в течение 72 часов должен состояться суд, который должен избрать меру пресечения. Вот. По предварительным данным, которые у нас есть, то, что ему пытаются инкриминировать, это какую-то связь с организованной какой-то преступной группой Януковича, Курченко, то есть всей этой банды, которая у нас была три года назад, которую мы еле-еле погнали в Россию. Вот. И оказывается, что сейчас Порошенко вместе со своими друзьями и партнерами Медведчуком и Курченко решили сейчас привязать Саакашвили вот к этой банде. Вот. Вот это вот их сценарий. Вот. И этот сценарий они сейчас пытаются впихнуть всему украинскому народу для того, чтобы рассказать, как кто такой Михаил Саакашвили. Как он выглядит? Есть ли на нем признаки насилия? Я не знаю, как он выглядит, мы там не были. Я думаю, что выйдут сейчас адвокаты, расскажут. Вот. Но... В какой ситуации его арестовали? У вас есть информация? У меня нет деталей его задержания непосредственно. Я был в этот момент на эфире, и мы планировали в воскресенье проводить, и мы будем проводить марш за импичмент президента, мы будем проводить марш против этого всего беспредела, который происходит. И мы обращаемся к киевлянам, мы обращаемся к всем украинцам, которые будут в этот момент в Киеве. Придите, пожалуйста, на час, на полчаса, на два часа. Вот. Это мирный марш, мирная акция. Просто мы хотим показать, что нас не 10, не 20, не 100, нас много таких людей, которые, ну, против этого всего беспредела. Мы уже один беспредел пережили, понимаете? И мы не хотим никаких революций, мы не хотим никаких потрясений. Мы хотим, чтобы Порошенко, в конце концов, очнулся, вот, и открыл глаза и понял, что мы тут все, вот да, мы разочарованы, конечно. Да, нас тут, как вы знаете, давно уже мы потеряли веру в то, что эти, и Порошенко, и его эти окружения что-то могут сделать в стране. Но мы еще не потеряли веру в самих себя. И мы не потеряли веру в свою, понимаете, в свою гидность, в свое достоинство. И мы не будем, знаете, разрешать делать кому-то беспредел только потому, что тут кому-то так хочется. Или только потому, что есть какие-то другие люди, которые могут излагать свои другие альтернативные точки зрения или говорить прямо, где они воруют,
и с этим бороться. Что вы будете делать сегодня в стране? И кто вы планируете тут стоять взагалі? Чи маєте якісь плани? Знаете, мы не планировали тут собираться сегодня. І ми безумовно тут знаходимося, тому що це реакція на ті події, які відбуваються. Ми зараз безумовно порадимося, що краще робити. Ну ви розумієте, ми не збираємося атакувати ІТТ чи щось інше, це повна маячня. От. Але ми хочемо, щоб це також не стало, знаєте, таким щоденним, буденним випадком, коли я не знаю, чи арештовували ще інших президентів інших країн по фейковим різним звинуваченням, як це робить сьогодні сам президент Порошенко. От. Але це відбувається на наших очах. Тобто, можливо, це ми маємо гібридну війну, ми маємо, можливо, гібридну владу сьогодні, яка називає все одними іменами, а робить інакше, яка нам говорить про якісь реформи, а насправді збагачується на наших очах. От. І коли ми отримали таку картину, що пан Михайло Саакашвілі кістка в горлі, от як кістка в горлі зараз став Порошенко, але це ж не є якась в нього особиста якісь рахунки з паном Порошенко. Ні, він просто зрозумів, що він тут, і йому треба боротися за Україну. Переможе Україна, переможе і Грузія, переможуть і всі. А ви кажете, що будете радитись? З ким саме будете радитись? Можливо, ще хтось сюди має? І з вами будемо радитись, і з людьми будемо радитись, і з колегами будемо радитись. Тому що нам перше, що зараз важливо зробити, це донести цю інформацію до всіх. І донести інформацію, що це свавілля на наших очах відбувається сьогодні. А що зараз, яка зараз ситуація в наметовому містечку? Чи ви маєте? Ми мали інформацію про те, що наметове містечко може атакуватись. Ми зразу бачимо, що тут різні посіпаки, Авакова і інших заявляють, оголошують уже тут у Фейсбуці, скрізь, що ніхто там не має наміру розганяти наметове містечко. Ми цьому не віримо, якщо чесно, тому що так само Луценко приходив на трибуну Верховної Ради і гарантував, що кожен має громадянин право на мирний мітинг, на мирний протест. А зранку взяли і побили людей, які спали в наметі, от, і розказували про те, що вони начебто в результаті розшуку шукали Саакашвілі. При тому, що наступний день Луценко сказав, що тільки з почтою відправили йому підозру. Як це розшукують людину, яка ні в чому не підозрюється? От. І це просто кажу вам до слова. Тому вартість і ціна його словам, в принципі, нуль. От, ми це бачили вже на свої очі. Тому ми маємо бути готові до того, що вони можуть пробувати зносити табір. От, це безумовно. Але ще раз кажу, в нас там немає жодної людини, яка налаштована на агресію. От, ми вийшли з мирними вимогами, ми вийшли насправді з тими вимогами, де сам Порошенко їх і обіцяв. Ви можете уявити такий маразм? А скільки часу тут плануєте перебувати? Я не знаю. Я приїхав сюди, от ми скільки з вами спілкуємося вже 15-20 хвилин. Ми зараз порадимося і вирішимо, що робити далі. От, але ще раз говорю, я вам дякую, що ви відреагували, що ви тут. Ну, це дуже важливо для всіх українців. І користуючись нагодою, ще раз кажу, давайте о 12 годині зустрінемося в неділю біля парку Шевченка на марші за імпічмент, на марші проти свавілля, на марші за підтримку, на підтримку Михайла в тому числі. От, але він йде тою поганою українською традицією, коли треба, знаєте, свого політичного опонента посадити, от, а потім той політичний опонент стає владою, от, і це прилітає назад до нього, до того, хто його садить. Це за цим сценарієм, мабуть, він дуже погано його усвідомив, от, але це відбувалося в українській історії багато разів. Тому дуже шкода, що ми наступаємо на одні ті самі граблі, і дуже шкода, що він не може схаменутися на кінці. Юра, ще раз для прямого ефіру, 11:30 біля пам'ятника Шевченка. Так, о 12 годині ми збираємося там, хто може швидше прийти. І подай, де повний час.